Переліт до Ісландії триває близько 4 годин. І так як я летів сюди у середині квітня, квитки з Польщі туди і назад мені обійшлися приблизно у 80 євро. Ісландія. Як же довго я мріяв сюди потрапити. Друзі, ми сьогодні з вами в Україні з неймовірними красотами та сказковими пейзажами. Ми в Ісландії. Ісландія – це острів ні з чим не порівняних природних ландшафтів, де річки течуть по пустелях і вогонь палає із-під льоду. Найлегше описати як країну разючих контрастів. Тут лід і полум'я, зима та літо, ніч та день у постійній взаємодії. Перше, що я зробив по приїзду в Ісландію, це взяв на прокат автівку. Без неї тут ніяк. Офіційно острів Ісландія називається Республікою Ісландія зі столицею Рейк'явік, де проживає 65% із 320 тисяч населення, що становлять все населення країни. 97% – це аборигени, нащадки північних європейських народів. Це данців, ірландців, норвежців. Територія Ісландії складає 103 тисячі квадратних кілометрів. Із цієї площі Ісландії льодовики займають 10%. Ними покрита 11 тисяч квадратних кілометрів. У рейтингу ООН у 2007 році Ісландія зайняла першу позицію серед усіх найбільш комфортних для життя країн. Розташування лідера острову забезпечив рекорд за середньою тривалістю життя – це 81 рік та найвищими показниками ВВП на душу населення, яке задіяне переважно у сфері послуг та рибальства. В Ісландії ви не зустрінете бідних. Тут практично не спостерігається класового розшарування. За оцінками вчених, Ісландія далеко пішла вперед від європейських країн з екології, завдяки тому, що все опалення походить від геотермальних джерел, яких тут величезна кількість. У трубах, басейнах, кранах тече вода, підігріта природою. Грошова одиниця країни – це ісландська крона. Глава держави – президент, який обирається на 4 роки прямим голосуванням. 96% населення сповідує літуранство, збройних сил країна немає і адміністративно ділиться на 7 регіонів. Ми з вами приїхали до національного парку Тінгвітлір. Національний парк Тінгвітлір – це символ Ісландії. Він існує як офіційна територія, що охороняється з 1928 року. Об'єкт був у 2004 році внесений ЮНЕСКО до списку світової спадщини. Тінгвітлір – це місце, яке стало центром ісландської історії та культури. На цій землі в 1000 році громадою під проводом вождів було прийнято доленосне рішення про початок християнської епохи, а 17 липня 1944 року було оголошено про повну незалежність країни. Під землею цієї суворої та дивовижної місцевості відбуваються не менш активні процеси. Можна сказати, що тут пролягає кордон між Європою та Америкою, оскільки дві тектонічні плити – євразійська та північноамериканська – поступово розходяться у різні боки, утворюючи численні тріщини. У місцях розходження цих плит є дуже живописні місця. Як для прикладу, оцей водоспад Есхараурфос висотою 20 метрів. Краса, правда? А
ще буквально 500 метрів ліворуч від цього водоспаду є ще одне місце, а верніше природній басейн під назвою Дрекінгар Хилор. Цей басейн, що за мною, має гарний вигляд, але має дуже темну історію. У цьому басейні було потоплено щонайменше 18 жінок. Ось це не було якоюсь традицією у Ісландії. Це просто збирався парламент і виносив такий вирок із-за того, як вони вважали на той момент, що ці жінки несли якусь шкоду суспільству. Під шкодою суспільству могла вважатись, наприклад, подружня зрада. Викритих у зраді жінок скидали зі стрімких скель у бурхливі гірські річки. Друзі, за пару десятків кілометрів ми з вами приїхали до водоспаду Гюдльфос. Золотий водоспад або Гюдльфос свою назву водоспад отримав від стародавніх племен, які побачили це диво природи в променях сонця і були вражені тим, наскільки вода, що біжить, схожа на розплавлене золото. Водний об'єкт є частиною каньйону, який існував на цій території ще з льодовикового періоду і зберігся до наших днів, практично в первозданному вигляді. Друзі, за мною водоспад Гюдльфос. Він складається з трьох підступнів, і це найпотужніший водоспад у Європі. Давно виникла ідея побудувати тут, на водоспаді, гідроелектростанцію. Потоки води хотіли застосувати для електроенергії, але таке втручання знищило б водоспад. На його захист стала дочка одного із засновників проекту і заприсяглася, що якщо задум буде реалізований, вона скинеться зі скелі. Легенда це чи ні, але поряд із водоспадом стоїть пам'ятник на честь сміливої дівчини. А далі ми з вами відправляємось до не менш цікавого місця, яке зустрічається тут у Ісландії просто на кожному кроці. На півдні Ісландії, за сотню кілометрів на схід від Рейк'явіка, знаходиться долина гейзерів – Хейкадалюр. Саме в ній розташовано безліч ісландських гейзерів. Одразу скажу таку річ, якщо подорожуєте до Ісландії, то завчасно подбайте про хороше взуття. Але не витрачайте на нього багато коштів, беріть саме таке, яке не буде вам шкода. Цілий рік над долиною клубочиться гаряча водяна пара. Сам Рейк'явік, місто-столиця Ісландії, завдячує долині гейзерів своєю назвою. Перші поселенці, що наближались до острова, ще здалеку помітили хмари пару, що клубилися над берегом, які вони сприйняли за дим. Тому, коли вони висадилися на берег, то назвали це місце «Бухто, що димить», що в перекладі зветься як Рейк'явік. Втім, долина гейзерів Хейкадалюр не є одним куточком Ісландії, де є гейзери. Насправді тут дуже багато різних місць з геотермальними джерелами. Ісландці навіть навчилися з їх допомогою по всьому острову обігрівати свої будинки та теплиці, де вони мають можливість вирощувати екзотичні для свого місцевого клімату фрукти та овочі. Як я вже вам говорив, у цій долині розташовано безліч різних гейзерів, серед яких і родоначальник самого терміну – великий гейзер або гейсір, а також активніший за нього Строп'юр. Якщо гейсір досить рідко і непередбачено видає пароводяний струмінь, то Строп'юр готовий розряджатися, таке враження, що кожних 5 хвилин. Ну що, друзі, чекаємо звірження. Ось воно тут буде зараз відбуватися. Як бачимо, купи туристів тримають вже на готові свої телефони. Ви бачили?
Прикол, да? I missed it. I just missed it. That's awesome. Супер ефект. I've never seen something like it before. Beautiful. Quite a bit. I'm from Ukraine. Ukraine? Oh, hello, Ukraine. Hey, hi, Ukraine. What's up? Hello, Ukraine. We're from Florida, which is so embarrassing. Thank you very much. Bye. Have a good day. Ну що, долина гейзерів? Дуже надіюсь і дуже вірю в те, що я ще колись тут побуваю. Дорогою на південь Ісландії мені дуже часто зустрічались місця, повз яких я просто не міг проїхати. Друзі, я зараз приїхав на таку якусь рибацьку усадьбу. Я таки не зрозумів, чи це приватна територія чи ні. Бо, як бачите, ось тут от знаходиться будинок якогось рибака, я так зрозумів, бо і автівки стоять, і якісь лодки. За мною озеро. Тінгвадлтен, якщо я правильно називаю, бо в Ісландії всі назви такі цікаві, що їх дуже важко виговорити. Це найбільше природне озеро, яке є на північному заході Ісландії. Ну ви реально гляньте, наскільки тут гарно. Просто. Їдучи далі по своєму маршруту на південь Ісландії, я зустрічав великі поля моху. Це лавові поля, що займають більшу частину території в Ісландії. На деяких полях Ісландії мох настільки глибокий, що можна ходити по ньому, як по м'якому килиму. Ісландський мох служив в голодні роки додатковим продуктом харчування, а також він широко використовується у лікарських цілях. Тут же, на південній частині Ісландії, в 1783 році відбулася дуже велика трагічна подія. Одне з найбільших у світі вулканічних вивержень. З кратерів вулкана Лакі була вивержена величезна кількість розплавленої лави. Ця лава протягом 6 місяців розжареними потоками розливалася по великій території, покривши собою площу у 83 квадратних кілометри. При цьому вона забрала з собою за цей час понад 9 тисяч сільських жителів, які загинули від задухи, спричиненої отруйними парами, або ж були поховані під цією ж лавою. Але після багатьох років ці місця з лавовими полями вкрилися мохом, якби загоїли старі жахливі рани і стали найкрасивішим і відвідуваним туристами місцем і пам'яткою в Ісландії. Прогулюватися по лавовим полям – це одне задоволення. Мох покриває їх оксамитом, він пружинить під ногами, при цьому ноги провалюються по щиколотку, немов ти йдеш по м'якому матрацу. А можна просто і влягтися на цей м'який, теплий ісландський мох і довгий час відпочивати. Друзі, ми з вами під'їжджаємо до найпівденнішої точки острову – це мис-заповідник Дірхолалей. Мис Дірхолалей, в перекладі з ісландської, означає «отвір у двері». Одвічна робота вітру та океану сформувала тут незвичайні башти та арки. Тисячоліттями морський прибій відточував 100-метрові лавові скелі, які злетіли в результаті підводних вивержень, проробивши в них наскрізні проходи. Ну що, друзі, це мис Дірхолалей. Сильний вітер. Але я щось постараюсь з вами вам про нього розказати. Тут живуть тупіки. Це такі пташки, якими пишається вся Ісландія. Вони тільки тут є. І вони тут розмножаються десь у середині травня. Навіть на цей період, коли вони розмножаються,
цю сторону цього миса закривають для туристів, для того, щоб ці пташки спокійно тут розмножалися. Що можу сказати про цей мис? Ну, тут дуже гарно, реально. Тут немає яскравих відтінків, але просто барви такі між собою барвують чорний і такий світло-жовтий колір трави, бачите? А також океан, реально. І це дуже красиво, просто дуже красиво. Вітер, потуга, енергія, вона просто відчувається повсюду. Серед чорного шлаку височіють скелі, а деякі з них пішли далі в океан. Вважається, що під цією природною аркою можуть проходити навіть солідні кораблі. Взагалі тут особливо монохромна палітра. Яскраві плями відсутні, зате є всі відтінки сірого, чорний пісок, блискучі мокрі камені, а кольори неба та океану постійно змінюються. Поруч із мисом, на якому ми щойно були, знаходиться пляж Ренісфіара з чорним, як смола, піском. Пляж Ренісфіара чи не найвідоміший та незвичний пляж у світі, що простягається вздовж 5 кілометрів. Правда, туристи сюди приїжджають не для того, щоб покупатися, а заради інтересу побачити таке незвичайне явище, коли пісок у них під ногами не світлого кольору, як зазвичай, а чорного, як смола. Купатися в цьому місці не зовсім комфортно, так як це саме вологе місце в Ісландії, і нормальною погодою для нього є тумани, вітри, вогкість та холод. Як кажуть місцеві, тут 340 днів в році льють дощі, але справжніх мандрівників це не зупиняє. Друзі, а чи знали ви, що ісландці вірять в тролів? Оцю от скелі вони називають як пальці тролів. І вони вірять в те, що колись давно тролі тут гралися і вирішили витягнути трьохщугловий корабель на сушу. І так загралися, що не помітили, як вийшло сонце, і ці промені попали на них, на цих тролів, і вони закам'яніли і назавжди залишилися тут. А ще вони вірять, що тут 100 років назад жило чудовисько, і після чергового звірження вулкана воно десь зникло. Тому ісландці, вони стараються якби ізбігати ось такі от місця і обходити їх стороною. Чорний пляж Ренісфіара виник завдяки вулканічній лаві з вулкана, який знаходиться поруч. Протягом сотень років після вивержень лава стікала в океан, і коли вона остигала, морська вода поступово дробила ці шматки об скелі на дрібні частинки, викидаючи їх на берег. Таким чином і виник чорний дрібний пісок цього незвичайного пляжу. Але також треба пам'ятати, що пляж Ренісфіара таїть небезпеку. Буває так, що тут звідки не візьмісь здіймаються великі хвилі, здатні навіть вбити людину. І тут зафіксовано вже 3 смертельні випадки. Тому перебуваючи тут, насолоджуйтесь красою природи, але будьте хоч трошки обачливі.
Друзі, я їду у машині, і я просто в шоці. Ну, реально, на кожному метрі, на кожному кілометрі така краса. Ну, неймовірно. От я приїжджаю повз одної гори, на 100 метрів 4 чи 5, а може 6 водопадів. Ну, реально, це просто щось нереальне. І таке враження, що я перебуваю десь на іншій планеті. Друзі, за мною водопад Скагафос. Друзі, ми з вами дісталися національного парку Ісландії Скартафетель. Ландшафт цього природнього парку був утворений тисячі років тому під впливом вогню і води. Тутешній вулкан Йорайокуль вивергав потоки лави, а льодовики танули і покривали товщею льоду розпечену землю, вимальовуючи химерний кам'янистий килим. Всі напрямки тутешніх маршрутів поділені за рівнем складності. Мандрівник може обирати або прогулянку гарними ландшафтами, або складне сходження до оглядових майданчиків. До речі, дорогою до верху зустрічаються різні водоспади і живописні місця, з яких ви можете їх оглянути або сфотографуватися. Головною жемчужиною цього національного парку є ось цей водоспад Свартіфос. Ну а справжнім діамантом тут для мандрівників є водоспад Свартіфос, або як його ще називають Чорний водоспад. Видовище абсолютно незабутнє. Потужний потік найчастішої води зривається вниз, посеред гладких базальтових колон, що нагадують сутінки темної ісландської ночі. Національний парк Скартафетель являє собою Ісландію в мініатюрі. Три льодовика врізаються в долини між гірськими хребтами, а під снігами і льодом сплять справжні вулкани. Парк Скартафетель нетиповий для цієї місцевості клімат, ну а влітку тут дуже часто буває прекрасна сонячна погода. Але я не можу вам не показати ще й це. Ісландія на цілих 11% покрита льодовиками. Цікавим в льодовиках є те, що вони вміють рухатись. Не бійтеся, вони не живі. Просто повзуть через важкість своєї величезної маси і утворюють льодовикові язики, які нагадують уповільнені річки. Льодовики повільно деформуються, створюючи тріщини, гарні льодовикові печери, льодовикові лагуни та айсберги. А зараз ми від'їхали ще на декілька кілометрів і опинилися у крижаній лагуні Йкульсараулоун, найбільшої в Ісландії. Це льодникове озеро в Ісландії – справжня кінозірка. Тут знімалися відомі фільми, а також рекламні ролики. Туристи зі всього світу їдуть сюди, щоб побачити цю красу.
Крім того, що айсберг, який відколовся від льодовика, може потопити Титанік, в цілому виглядають самі льодовики досить мирно. Але тим не менш, сплавляючись на човні в льодовиковій лагуні Ісландії, підпливати зовсім близько до льодовика не варто. Чому? Бо в будь-який момент від нього може відколотися новий айсберг. Під час припливів в озеро потрапляє океанічна риба, за якою, пронюхавши це, взимку почали полювати численні зграї тюленів. Ну а ми, зарядившись з вами такою красою, вирушаємо потрохи на південь цієї казкової країни. Дорогою на північ Ісландії я проїздив каньйон Аусбергі, який вважається однією з наймальовничіших пам'яток півночі цього острова. А з висоти цей каньйон дуже схожий на підкову. При середній ширині у 100 км та довжині 3,5 км каньйон у деяких місцях має стіни завишки до 100 метрів. Ґрунт у цю пору року, як бачите, вологий, тому без хорошого взуття сюди нічого суватися. Але на деяких ділянках тут ще дуже багато зимового снігу. Існує гарна легенда, що цей каньйон утворився від того, що сюди наступила одна з вісьминіг велетенського коня Одіна. До речі, з ісландської Аусбергі означає «фортеця, що належить Богу». Після цього дивовижного каньйона я прямую до найбільшого водоспада не тільки Ісландії, але й найпотужнішого у всій Європі – це водоспад Детіфос. На острові Ісландія немає архітектурних пам'яток, палаців і знаменитих художніх музеїв. Але тут є щось інше. Це краєвиди незайманної північної природи, водоспади і гейзери, вулкани і льодовики. Ну от, я залишив свій транспорт десь далеко на дорозі і прямую на пошуки водоспаду Детіфос. Тут зашкваристий вітер, який не дає спокійно йти, і ноги постійно провалюються під сніг. Дорогу я помічав у снігу півметрові провалини, куди провалювалися ноги людей. Але думаю, що з погодою мені більш-менш повезло. Незважаючи на такий зашквальний вітер, на вулиці як ніяк світить сонце, немов сам Детіфос допомагає мені його дістатися. Детіфос є найбільшим водоспадом не тільки в Ісландії, але й найпотужнішим у всій Європі. Середня витрата води тут доходить до 500 кубометрів на секунду, і по моєму враженню він не сильно поступається Ніагарі. Ширина водоспаду Детіфос близько 100 метрів, висота 44 метри, що на 9 метрів менше Ніагарського водоспаду. Річку, на якій знаходиться водоспад, наводнює танення льоду льодовика, а колір води в водоспаді буро-коричневий, що незвично для ісландських річок. Кругом темні скелі, нагромадження величезних каменів. Ця похмуре, але атмосферне місце більше схоже на щось інопланетне, чуже. Стоячи біля водоспаду, можна відчути поштовхи під ногами, а гуркіт води може навіть оглушити на мить. Не дивно, що перші ісландські поселенці називали його королем водоспадів. Друзі, а зараз одягаємося тепліше. Прогулянка буде цікавою, але не для загару. Нас чекає незабутня пригода – китове сафарі. Проте сховайте свій мисливський азарт, приберіть приготований гарпун. Не забудьте пристебнути значки захисників природи Грінпісу. Єдине наше знаряддя – це фотокамера і гостре око. Популяції китів з кожним роком стає усе менше із-за жорсткого винищування цього дивовижного створення природи. На острові Ісландія в прибережних водах Атлантичного океану можна зустріти синіх китів, акул, кашалотів, а також багато інших водних мешканців океану.
Наша морська подорож розпочинається з півночі Ісландії. Тут знаходиться невеличке, але затишне містечко Хусавік. Відомий він як найбільший центр спостереження за китами у Європі. Прогулянка на кораблі по океану триває близько 3 годин. Вартість її приблизно 80 євро. Ну от і відшвартовуємось ми. Навкруги безкрайній океан, а вдалині льодникові гори. Як бачимо, океан штурмить, погода не із кращих, але дай Бог, ми скоро разом з вами побачимо китів. Коли ми прийшли до місця, як вважає капітан, де є вірогідність побачити китів, мотори у лодок глушаться, і всі просто спостерігають в очікуванні побачити найбільших за всю історію людства створінь – китів. Але на протязі немалого часу нічого не відбувається, і є вірогідність, що ми сьогодні вже не зустрінемо морських савців. О, ондо. Ви бачили це? Вау, просто вау. Ну а далі кити з нами немов подружилися і пазували вже частіше. Зараз невелика довідка. Блювал, так ще інакше називають синіх китів, відноситься до роду смугастості, підряду вусатих. Вага кита досягає 150 тонн, довжина 33 метри. Об'єм легенів перевищує 3000 літрів. Товщина його жирового шару досягає 30 сантиметрів, що важливо для мешкання в північних широтах. Вага серця морського гіганта – близько тонни. Думаю, характеристики вражаючі. Друзі, дивіться, кого я тут зустрів по дорозі. Вон, бачите, які лошадки чи конячки?
До речі, тільки в Ісландії вони індивідуальні, ніде в світі таких нема, як оці от лошадки. І в цьому прикол, що сюди навіть ввоз інших лошадок просто в цю країну не можна. Так що тут вони такі, бачите, невеличкі, такі, як нагадують наших поні. Але ну, вони прикольні, правда? До речі, місцеві ісландці кажуть про те, що це слон п'є воду. І справді схоже, правда? А зараз ми з вами відправляємось на гарячу термальну річку Рейджадалур, яка знаходиться на південному заході острова, неподалік містечка Селфос. Розуміючи, що в Ісландії повний аншлаг цілий рік, мені дуже хотілося потрапити на такий унікальний об'єкт, коли там ще не буде юрби туристів. Тому рано вранці я вже стояв на порозі гірської стежки, щоб вже незабаром зустрітися з цим незвичним явищем нашої подорожі. Саме поняття «гаряча річка» викликало у мене низку питань. У моєму уявленні, коли довкола тебе гарячі гейзери та вулкани з температурою 100 градусів за Цельсієм, не може ось так просто з'явитися гаряча річка, в якій можна людині без наслідків купатися. Мене найбільше цікавив сам процес, як вибирається місце, де людина може без проблем для свого здоров'я купатися у вулканічній воді. Обладнана стежка повільно, але впевнено набирала висоту. По бокам гарні види на засніжені гори з паруючими джерелами. Все як у казках. Приблизно на півдорозі ліворуч від стежки знаходиться великий вражаючий водоспад. Пройшовши ще кілометр від водоспаду, за черговим відрогом вдалині відкрився вид на рясні парові виверження, що клубяться між гір. До речі, по них далі легко орієнтуватися. Принаймні, коли наближається до цього місця, гарячих гейзерів стає більше. Скрізь стоять таблички, що попереджають про киплячу воду. Гейзери та грязьові вулкани викидають стільки пари, що часом йдеш у парових хмарах із характерним запахом сіроводороду. Ще зовсім трошки і перед вами відкривається мальовнича долина з річкою, що димить парою. По берегах цієї річки збудовані дерев'яні настили з лавками та роздягальнями. Ця окультурена берегова лінія завдовжки кілька сотень метрів вказує на потенційну велику кількість охочих викупатися в такому нереально чудовому місці. Я зняв свій протез і попригав далі у пошуках гарного та зручного місця, де я зможу залізти у це природнє чудо. Друзі, але реально це гарячуща ванна. Не просто ванна, це джакузі, а ще й приємна. Неможливо красивий природній ландшафт. Тут все змішалося і переплилося. Скельна порода, пара, сніг, лід, вируючі гейзери, термальні джерела, зелена трава, різнобарвні береги, по яких стікає окріп. І скрізь кришталево чиста вода. Все це нагадувало якийсь сон.
Весь секрет у тому, що холодна річка Реджедалур водоспадом падає в гарячу долину, де змішується з киплячою термальною водою. Ісландці вдало вибрали ділянку річки з придатною для купання температурою. Ось так утворився термальний курорт Реджедалур. Тут підтримується бездоганна чистота. Відпочивай, фотографуй, купайся скільки захочеш, все абсолютно безкоштовно. З найбільш незвичайного, що я побачив у Ісландії, гаряча річка є однозначно на першому місці. Реджедалур – це справжній райський куточок.